Минає четверта річниця, а здається, ніби вчора. Ніби вчора він телефонував і кричав в трубку: «Вставай, не спи! Слухай, слухай, як ми співаємо гімн України! Слухай, як ми на цілий Київ кричимо: "Слава Україні! Героям слава!" І саме це гасло збирало на Майдані мільйони людей. Саме тоді цілий світ довідався про велику державу Україну, про її миролюбивий народ. Але це дуже обурило тодішню владу, тому що в них були інші плани на той народ. В їхні плани входило загнати український народ в російське ярмо будь-якою ціною. А люди, які стояли на Майдані, мріяли бачити Україну незалежною і європейською державою. Вони мріяли про гідне життя для себе і свого народу. І повірте, ніхто з них не хотів помирати. Вони твердо вірили в перемогу. І саме ця віра допомогла їм здобути ту перемогу. Правда, за дуже великою ціною. Ціною перемоги були людські життя. Життя наших рідних, яких в народі нарекли Небесною Сотнею. Знаєте, дуже важко було прийняти це. Дуже важко пережити. Важко і сьогодні покарати винних. Важко сьогодні в судах слухати, коли адвокати беркутів доводять нас до відома, що, аби доказати їхні злочини, ми маємо викопувати з могил наших рідних. Але ми стараємося бути сильними. І ми щиро віримо, що з вашою підтримкою, з вашою допомогою, ми обов'язково покараємо винних. Українська армія обов'язково переможе. І Україна буде такою, якою мріяли бачити її герої Небесної Сотні, герої АТО. І ще ми щиро віримо, що герої Небесної Сотні не будуть забуті, тому що герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Згадайте 21 листопада 2013 року.